Що ж, почнемо із гостей. Верес сьогодні у такому складі. 47-й номер у воротах Богдан Когут. Він із капітанською пов'язкою. Лінія оборони ліворуч у захисті Дмитро Немчанінов, номер 23. У центрі Роман Гончаренко, 8. 33-й Роман Мірошник. Правий оборонець Ігор Солдат під номером 4. Вище у центрі поля 77-й Микита Полюлях. З ним у парі 29-й Валерій Кучеров. Вище на флангах брати Пасічі, це номер 17-й Геннадій Пасіч і 42-й Євген Пасіч. Під нападником номер 88-й Роберт Гегедош і вище номер 7-й Михайло Сергійчук. Такий склад виставляє Юрій Вірт. У Мірчелуческу теж є певні несподіванки. Георгій Бущан у воротах, номер 1-й, лінія захисту 24-й Олександр Тимчик, правий оборонець, ліворуч 16-й Віталій Миколенко. Центральні захисники 34-й Олександр Сирота, 4-й Денис Попов, у центрі поля 18-й Олександр Андрієвський та Микола Шапаренко, 10-ка. На флангах праворуч Олександр Караваєв, номер 20-й, ліворуч 14-й Карлос Депена, 29-й Віталій Буяльський, капітан команди. І в нападі швидше всього гратиме Денис Гармаш під номером 19-й. Одне положення у Динамо. Карлос Депена біля м'яча, з лівої ноги може виконати подачу прямісінько у штрафний майданчик. Ох, такий цікавий розіграш від Динамо, але не виходить удар у Віталія Миколенка. Ось це вже домашні заготовки, подача на межу штрафного майданчика і звідти завершальний удар. Зазвичай ось такий удар йде від Сергія Сидорчука. Дуже дякую нашим режисерам, які зловили цей момент. Сидорчук любить і вміє це робити. В минулому сезоні так він забивав, недарма усміхається, тому що розуміє, там мав бути він. Ще одна атака від Динамо, тепер іншим флангом. Мірошник вибиває м'яч за межі футбольного поля. Ось так Динамо розпочинає. Відчувалося, що Динамо – це та команда, яка скучила за футболом. Найпізніше серед усіх розпочинають чемпіонат. Голодні, стомилися на зборах у 4 різних країнах, фактично було Динамо на тренувальних зборах. Давайте після цього моменту удар, і Попов відзначається, забиває головою Денис Попов. На зборах теж подібний м'яч від нього бачили, щоправда, з іншого флангу була подача. І Денис Попов на 4-й хвилині матчу відкриває рахунок. Ось так швидко Динамо без проблем забиває супернику на старті поєдинку, і далі буде дихати киянам набагато легше. Набагато спокійніше. Дуже агресивно розпочали цей матч. Одразу кілька моментів було. Ось тут Попов в оточенні захисників. Фактично Попові не особливо то вистрибував. Ми знаємо, як вміє грати Попов на другому поверсі. Жартома, можливо, і не називають його українським Серхіо Рамосом, тому що справді головою чимало м'ячів забиває. Вміє класно вибрати позицію і Шахтарю забивав на цьому ж стадіоні. Зрозуміло, що Верес нехай і дебютант української прем'єр-ліги в цьому сезоні, але вони про Попова 100% знали. Юрій Вірт сказав, що 4 останні поєдинки Динамо проаналізував, більше не було сенсу, тому що, знаєте, збірникам, які виступали на Євро, у чеську дав відпочити. Тимчик. Ще одна подача у штрафний майданчик. І що ж це таке? 2-0. Ось так легко, так швидко Денис Гармаш забиває головою. І де ж оборона Вереса? 6-та хвилина матчу. Вже другий м'яч Богдан Когут витягує сітку власних воріт. Денис Гармаш задоволений, так відзначається він. Мірча Луческу абсолютно спокійно. Жодної емоції на його обличчі. Але ось емоції читаються на обличчі Роберта Гегедоша. Давайте ще раз дивитися. Караваєв приймає м'яч, спокійно підключає Тимчика. В Тимчика є ще повно часу, аби подивитися, де Гармаш, виконати подачу. Подачу невисоку, прямісінько на голову Денису, який теж нібито десь поруч. Перебувають захисники, які просто спостерігають. Які просто викупили найкращі місця у кінотеатрі. На зборах Денис Гармаш дійшов, зараз Динамо пробує використати найсильніші сторони Кулача. Я думаю, що шанс побачити його у другому таймі доволі високий. Миколенко з м'ячем. Непогано розганяє атаку. Миколенко вривається у штрафний майданчик. Набрав швидкість, набрав темп, але вже футбольне поле закінчилося.
Говорить Віталій Миколенко. Уяльський. В минулому сезоні це той гравець, у якого було чи не найбільше дотиків у всій українській прем'єр-лізі у штрафному майданчику. Зараз Буяльський, до нього м'яч долітає. Тут захисники не поділили суперника і м'яч, зіштовхнулися на рівному місці. Дуже прикрий, неприємний епізод. Один одного не бачили, дивилися на м'яч. Мірошник і солдат у цій ситуації, якраз таки останньому дуже боляче говорив Кулач про те, що боявся він, що може навіть в останньому матчі Циганкову оформити хет-трик і не стати йому кращим бомбардиром. Тоді велися розмови про виклик у національну збірну. От який удар за меж штрафного майданчика, це вже хоч щось. Незадоволений Бущан, чому ж так дозволив легко супернику пробити. Гегедош класно скинув партнеру по команді, то довго не думав, пробив в дальній куточок. Все нормально з ударом, простір знайти, його не так то й багато. Тому що Верес доволі закрито грає, попри те, що команда вже два м'ячі пропустила. Класна передача від Андрієвського. Гармаш у такому майданчику. Денис Гармаш п'ятою хотів віддати передачу. Денис не бив. Ось чому Гармаш не профільний центральний нападник. Я думаю, що форвард будь-який відсотки, напевно, 95, що в цій ситуації пробивав би. Підібрав би під праву ногу і бив би. Гармаш, як класичний півзахисник, ви таки в якійсь мірі спонтанно там зіштовхнувся Попов із суперником на фланзі. Гегатош як пройшов сироту. Удар у Роберта відверто не вийшов, але величезний плюс, респект за те, як обійшов свого суперника. Не подивився, що це гравець Динамо, що це захисник один із оборонців збірної України. Вийшли до Попова лікарі, чули підказку від лави запасних Вереса, що потрібно потрапляти вже в площину воїн суперника. Моментів не так-то багато. Шапаренко знову класно в оточенні трьох суперників був. Андрієвський, яка ж велика вільна зона перед ним. Олександр Андрієвський побачив забігання Тимчика. Тимчик вже у штрафному майданчику з лівої пробиває Тимчик. М'яч у зіці воріт. Забиває Тимчик. 3-0 у першому таймі. Динамо фактично вирішує долю цього поєдинку. І яка ж була показова контратака. Наскільки все швидко було. Гігантська. Просто велетенська вільна зона перед Олександром Андрієвським. Людиною, яка неймовірно бачить футбольне поле. Андрієвському і кількох метрів давати не можна. А тут зона, напевно, метрів 10-15 перед ним, де не було абсолютно нікого. Довго Верес думав, що ж з цим м'ячем робити. Динамо навпаки вирішило все за кілька передач. Ось тут Андрієвський. Подивіться, скільки простору у нього. Скільки разів головою махнув Олександр Андрієвський. І фактично, не дивлячись, віддав цю передачу на Тимчика. Спочатку здавалося, що можливо ось цим рухом Тимчик трішки перемудрив. Але ні, все правильно зробив. М'яч собі обробив. Під ліву ногу пробив в ближній кут, і які шанси були у Богдана Когута, коли тебе ось так розстрілюють. З ручної відстані удар у Тимчика вийшов гарматний, потужний. Навіть Когут зачепив м'яч руками, але сила удару, дистанція, це все зіграли проти нього. 3-0. Добряче випрацював на трансферному ринку. Зараз Гармаш падіння хитнув голкіпера, який його не зачепив. І саме від Гармаша м'яч покинув межі футбольного поля. Щодо Шахтаря, то гірники справді чимало витрачали. 45 мільйонів фактично на три футболіста. Динамо у цьому плані було куди скромніше. Кулач перейшов як вільний. Якова передача на Гармаша. Гармаш віддавав ось таку нібито передачу. Швидше всього, але там нікого не було. Вже не було часу у Гармаша голову підняти, подивитися. Гармаш, але пас у голкіпера Динамо вийшов не зовсім якісним. Шапаренко вступає у боротьбу. На думку суперника, із порушенням правил грав Шапаренко. Підштовхував спину Михайла Шостакова. І починають уже зводити судоми. Зарано лише 59-та хвилина матчу. Розумію, Динамо дало темп у перші 45-ті хвилинці.
дало можливість продихатися супернику. Ну, знову ж таки, контраст. Контраст вирішив пробити швидше всього, що була передача, але ця передача могла б перетворитися в забитий м'яч, якби не так уважно зіграв Богдан Когут у воротах. Верес в атаці, хороший шанс для них скоротити відставання, в рахунку удар! І м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку воріт. Геннадій Пасіч, найактивніший гравець другого тайму, напевно, серед обох команд. Як би дивно це не звучало, але справді Пасіч дуже подобається після перерви. Напевно, якраз таки до нього Юрій Вір доступся. Сирота дивиться, чи є ще хтось із партнерів допомогти йому, чи є якесь підкріплення. Зрештою, Сирота якраз із цією загрозою впорався. Михаїл Гечев показав свою швидкість ось той коноплянка, про яку я вам розказував. Технічно зіграв, так, але не повівся Сирота на цей філд. В центральному колі Шурман був поруч, але не свистить. І зараз досі продовжує лежати на газоні гравець київського «Динамо». Шурман на це не реагує. Віталій Буяльський, якщо не помиляюся, саме йому дісталося у попередньому епізоді. Так, Буяльський вже без капітанської пов'язки. Десь візуально можна спутати його із Куличем, тому взяв трішки паузу. Показує Буяльський. Ого, там, по-моєму, нога закривала на Віталія Буяльського. Ось тут ще суперник наступив. Хоча кров на нозі була ще до цього епізоду. Динамо знову Циганков. Не зуміє обіграти суперника Віктор Циганков. Понадіявся на свою техніку, але опонент прочитав його намір. А ми нагадуємо, що спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Побільшало емоцій, побільшало криків з лави запасних обох команд. Забарний тут так вирішив зіграти, небезпечно і для свого здоров'я, і для здоров'я суперника. Повтор епізоду, коли Сидорчук пробивав, відкритою долоною ось так відбив Богдан Когут, тому м'яч далеко і не полетів. З іншого боку до м'яча якраз лишається поки що єдиною командою без забитих м'ячів. Але встигли вже в цьому таймі пропустити, матчі пропустити аж тричі. Тихновський опиняється на газоні. Побільшало цієї боротьби у другому таймі. Якщо у першому я говорив про такий джентльменський футбол, то зараз, можливо, насилком має бути до всього готовий Георгій Бущан. Шурман дає свисток, стандартне положення, Панасенко виконує подачу, м'яч в сітці воріт київського «Динамо». Бущан нібито пішов на вихід, але Махнєв, високий, габаритний футболіст, який зараз своїми фізичними даними якраз таки протиснув оборонці «Динамо». Давайте ще раз дивитися, чи не було ось тут положення поза грою. Сидорчук на Циганкову. Ось тут Циганкову зараз і може показати свою активність, заробити пенальті, наприклад. Потягнувся за жовтою карткою. Шурман отримує її Немчанінов. Немчанінов, нагадаю, на секундочку вихованець київського «Динамо», мав показати себе сьогодні, але трішки з іншого боку привозить пенальті для своєї команди. Ось так стрибати в підкаті у штрафний майданчик. Важко пояснити. Варцяни називав колись його ворогом народу за подібні помилки. Зрештою, пішов з команди Вінім Чинінова, але, звісно, емоції Кварцяного – це взагалі окрема тема. Зараз Циганков, 11 метрів, м'яч та Богдан Когут, який буде робити все, аби хоча б якийсь позитив мати наприкінці матчу. Розбігається Циганков і спокійно переграє голкіпера. 4-0. «Динамо» дуже впевнено стартує у чемпіонаті. Знищує Верес. Як інакше назвеш подібний рахунок? Могло бути все інакше.
якби м'яч Махнєва зарахували, 3-1, не так нібито вже й боляче, і неприємно, але реальність така, що той м'яч було забито після положення поза грою. До пенальті Вереса ніяких претензій не було, усі ми бачили, що справді Немчинінов зіграв дуже жорстко. Якби, звісно, зіграв м'яч, всі б казали, який класний холоднокровний підкат, але Немчинінов зіграв прямісінько у ногу Циган. Кулач вилітав на ось таку передачу, поки що Кулач не може за м'яч зачепитися, старається, відкривається, можливо, зараз, тому що контрпресинг від Динамо працює, удар за меж штрафного майданчика, Сидорчук вирішив сам пробити. Другий удар Сидорчука після виходу на заміну, перший був куди небезпечніший. Просилася ось ця тонка передача на Віталія Бояльського, який вривався в зону між двома, замал Циганков, удар за меж штрафного майданчика, ось вам і Циганков. Жерсон стріляв, і не міг влучити рівень Циганкової, майстерність видно одразу, неозброєним оком. Що ж, 4-0, завершується наш поєдинок, Динамо максимально легко сьогодні здобуває результат.